Таким чином виходить. Я вибачаюся, а можна я за чаєм відійду? Дякую, дякую, дякую. Тож, яка площа трапеції? Трапеції... Ой, доця, як ти тут? Батько, цс, я типу зависла. Зависла? Вибач, вибач. Ром, це фігура, у якої всі кути. Та досить вже кемперити, ну три хедшоти, ну хлопці! Денисе, це ти кому? Вам. Так виглядає типова дистанційка в умовах карантину. Учні демотивовані, а вчителі незмінно вимогливі. Поштові скриньки та групи в соцмережах переповнені домашніми завданнями і настановами для батьків. Тим, хто впорався в турборежимі, додаткові бонуси. Приміром, домашка з танців. Доброго дня, шановні батьки! Відправляю вам перший онлайн-урок з хіп-хопу. За бажанням можна танцювати усією родиною. Гарного вам настрою! А так буває, коли вчитель відкрив доступ до презентації. Та битву за знання педагоги не звикли програвати. Хто хоче результату, вдається до креативних методик. І от з 5-6 класом у них матіфік є таке поняття, ми з ними, це якби математика в ігрі. Підкидуємо онлайн-конкурси, онлайн-тести, ну, більше навіть не тести, якщо всі діють учителя, а от конкурси, от які математичні, Олімпіс, Карібу, теж, щоб діти, ну, хоть немножко уходили в школьній програмі, якось було для них разнообразие. Але і у такого формату є свої нюанси, каже математик. На уроці я можу дернути ребенка, я можу його спросити, тобто він винужден слухати. А тут, ну, я пытаюсь дернути, але опять-таки я ж говорю, можна писати, що у мене немає звука, і хто там проверить? Можна писати, що у мене немає відео, а можна просто сказати, що у мене немає інтернету, і батьки в цьому хуже розбираються, понятне діло, вони їм вірять. Потім виносить мозг нам учителям, говорять, що це дуже тяжело і невозможно зробити. У кожного вчителя свої підходи-хитрощі. Не хочеш підключатися до вчителя, він підключиться до тебе в Інстаграм. Залучення через соцмережі. Тобто там вони знаходяться набагато частіше, ніж, наприклад, в тих самих уроках. Я проводжу уроки в Інстаграмі. Тут, ну, не ризик, а трошки незручність для вчителя, що тебе можуть дивитися не тільки учні того класу, якого ти читаєш. Тобто абсолютно всі коментують різні і вчителі. Стимулюємо, ну, в основному це, звичайно, заохоченням, оцінками. Ну, знову ж таки, публічність. Зараз діти дуже публічні. Тобто якщо ти розміщуєш в своєму Інстаграмі, їхні результати челенджів, вони в захваті. Багато фахівців упевнені, шкільний карантин – нагода дітям стати більш відповідальними. Однак доволі часто інтерактив специфічний, нарікають батьки і за кордоном, і в Україні. Шановні вчителі, ви зробили наш день. Всі ці завдання, окрім основних предметів, ми з ентузіазмом закінчили. На годиннику 19:15. Зараз позаймаємося музикою і поповземо спати, гризучи печиво. Тому як їсти більше нічого, часу і сил не залишилося. З острахом чекаємо нових цікавих ідей від вас завтра. Думаю, коли і як будемо мстити. На годиннику 22 година. Втомлені вкладаємося спати. Повідомлення. Не бачу домашнього завдання з дизайну та технології за 6 квітня. Це враховуючи, що дитина зранку до 19 години робила всі відправлені вчителькою у Вайбері завдання. І ось просто не встигає. Як можна культурно відповісти на подібне, не знаю. Часто не знають, як принаймні розпізнати своїх учнів педагоги. Шановні батьки, велике прохання від усіх вчителів внести корекцію в імена на Viber та електронну пошту, підпис, прізвище та ім'я. Роботи від «Я, твоя смерть» Деніс приймати не буду. Роботи підписуємо правильно і ставимо дату. Дякую за розуміння. На власному досвіді перевірили себе в ролі вчителя і криворізькі матусі. Ну, діти, оскільки є діти, буває в нас різне. Хтось може виключити вчителеві під час уроку мікрофон, або вдягти маску, і всі діти на скайп-уроці сидять у масці, їм дуже весело. Але з іншого боку, це привчає дітей носити маски, і не треба їм потім нагадувати це робити. Мій син робить завдання абсолютно самостійно, як це було і до карантину. Звісно, є побоювання відстати від програми, але вірю в здібності своей дитини. С маленькими детками очень сложно даже делать прямую трансляцию, потому что не все родители сидят на удаленке сейчас дома. Некоторые работают, а им нужно помочь настроить компьютер, зайти в этот чат. То есть и в режиме
конференция, им нужно сделать контрольную работу. Хотелось бы, конечно, чтобы наши преподаватели нам продавали не конспекты и ссылки из интернета нового материала, а все-таки максимально приблизились к живому общению, то есть в режимі конференції. Втім, онлайн-навчання може і повинне бути корисним. Варто лише зрозуміти одне одного, переконані вчителі. В основному мотивація там, це чувство юмора, должно бути дітей і родителей у всіх присутствовать, тому що зараз дуже тяжело. Я представляю, тяжело родителям, которые должны и работать, уделять детям внимание. Но пусть поверят, что членам не менее тяжело, потому что мы тоже и родители, и, по сути, работаем круглосуточно. У карантинному лабіринті мотивації учнів і заспокоєння батьків вчителі й самі втрачають концентрацію уваги. Так у всеукраїнській школі онлайн вчитель математики допустила помилку в найпростішій задачі. Замість відповіді 28 написала на дошці 18. Тому навчання у такому форматі – це виклик для обох боків навчальних барикад. Екзамен на професійність для одних і стійкість нервової системи для інших – справа не з простих. Та скласти його допоможе позитив. Юлія Вітряк, Микола Замковий, Олег Каплій, Валерія Косигіна. Цей день.